Ксюш, привіт. Я вам пропоную зараз обережненько перейти до бліц-опитування, подивитися, що українці думають з приводу поцілунків, а потім повернутися в студію Давай. І поговорити. Окей. Увага! Ви пам'ятаєте свій перший поцілунок? Звісно. Яким він був? Дуже приємним. Невероятно. Я думаю, це в чоловічій природі заложено. Дячим. Це таке, що чмок, да й побіг далі. Максимальний рівень любові, цілування, який є, в принципі. Що відчуваєте при цьому? Неймовірне задоволення. Ми опитали дуже багато людей, і всі вони були по-особливому різні. Хтось соромився. Дуже солодкі. Що відчуваєте, коли цілуєтесь? Я навіть не знаю. Скільки разів на день цілуєтесь, любите цілуватися? Взагалі люблю цілуватися. Було приємно з вами. Чи пам'ятаєте ви перший поцілунок свій? Та ні, не особо. А ви? Я не хочу відповідати. Нічого? Ми ще не цілувались. Ну, в принципі, на що? Ну, можливо, не конкретно поцілуєм, не знаю, любов'ю, там, не, ухажуєш за чоловіком, проявляєш якусь заботу. О, ні. Пам'ятаєте свій перший поцілунок? Ні? Цікавим, незвичайним. Скільки вам років було? 16. Дуже доросла вже була. З чоловіком вже більше 10 років разом. Не можу відповісти. Зустріли ми людей з дуже веселим настроєм. Я пам'ятаю той день, то розквітало великі такі барвінки багато. І я його цілував, він на мене дивився і казав: це щире кохання, земля та природа. Ну, це не можна описати одним-двома словами. Це особисто, індивідуально. Додати настрій, позитив, так, можливо. Наталя Джентелян, Кирил Шапар. Правда тут лайв. Враховуючи ваші вподобання, ми кожного дня створюємо для вас максимально якісний контент, який, до речі, за посиланням на YouTube-каналі «Правда тут медіа». Обов'язково підпишіться. Так, дійсно, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, аби бачити нові відео і обов'язково коментуйте. Повірте, ми все бачимо і все читаємо. А ще нам приємно за ваші лайки. We'll be right back.